Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Оскільки ми тут робимо все від нас залежне у сенсі донатимо. Ми ж донатимо, та пам'ятаємо про це. Поки ми тут донатимо, наші партнери також не сидять на місці. Повідомляли вже про те, розказували про те, що атакамсів буде більше. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, напередодні про це повідомив. Сказав, що та перші 20 нам дали, але тепер це діло поставлять на постійну основу, а значить, сподіваємося, що в майбутньому не тільки атакамсів на 165 кілометрів, а й на 300 кілометрів буде більше, тому що вже показали, що працюють атакамси, довели такий собі, знаєте, випробовувальний постріл було здійснено. Про те, що Україна стала полігоном для західного озброєння, як би нам не хотілося цього, і чи хотіли ми, ні, звісно, але так сталося, тому маємо можливість і використовувати різну техніку від наших партнерів, і показувати її в реальних бойових умовах. Чого вона може досягати, чого не може досягати. Це одна з причин, з якої з нами діляться або не діляться тією чи іншою зброєю. Тому що, наприклад, існує такий там, ну, чисто теоретично візьмемо, та існує там собі якийсь танк «Леопард». Його нам передають, до цього в нього була ідеальна репутація, казали, що це там найкращіший танк, а він до нас приходить і виявляється, що в бою він неефективний. Або виявляється, що там не такий він, як був розпіарений насправді. Та? І це знижує його вартість. Тому танки «Леопард» тоді там важче продавати. Я теоретично кажу, та «Леопарди» себе прекрасно продемонстрували, але от так от. Дають нам якийсь вид озброєння, дають нам далекобійні ракети. І знову ж таки, якщо ця ракета досягає цілі, якщо вона показує результати, якщо вона високоточна, технологічна і все інше, окей, це зразу підвищує її вартість на ринку озброєння. А якщо виявиться, що вона була більше розпіарена, ніж несе бавовни на тимчасово окуповані території, на військові бази, на склади з боєприпасами, на аеродроми з тими літаками, які окупант намагається сховати, то виявляється, що її вартість відразу падає. Тому кожного разу перед тим, як нам передають той чи інший вид озброєння, наші партнери в ньому мають бути впевнені на 100%. От атакамси, незважаючи на те, що це не нові атакамси, це не ті, які були виготовлені, от там, знаєте, вчора з контейнера зійшли, а сьогодні опинилися у нас. Це атакамси ще там 90-х, 80-х років, і вони показали і продемонстрували, що навіть зброя, яка лежала 10, 20, 30 років на складах в Сполучених Штатах, працює прекрасно. І Україна це також продемонструвала неймовірно круто. Тому, подивившись на цю роботу наших Збройних сил, в Штатах сказали, окей, ставимо це питання на постійну основу. Крім того, ще раз наголошую, що ракети «Атакамс», вони можуть застосовуватися Збройними силами України виключно на території України, в межах суверенної території України. На жаль, якби нам того не хотілося, щоб ці ракети долітали десь там до Ростова, де вчора Путін проводив, чи сьогодні зранку вони там вночі проводили розмови з Герасимовим. На жаль, не можемо ми відправити туди атакамс. Ні, можемо, звісно, один раз, знаєте, зробити так і потім сказати «Упс, а що так не можна було? Слухайте, як неловко получилося, да? Ну, ладно, наступного разу ми так робити не будемо». Це ми, звісно, можемо сказати один раз, але є великий ризик того, що цей один раз може зіграти ключову роль, і нам потім скажуть, ну, вибачайте, ми вас попереджали, сказали не можна, значить не можна. А от що стосується використання атакамса на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської області, Запоріжжя, лівобережжя Херсону або ж нашого Криму, то тут ніхто нам не забороняв. Ви прекрасно знаєте, розумієте і бачите, що Україна не ставить перед собою за ціль нищити якусь критичну інфраструктуру чи все інше. Критична інфраструктура йде, знаєте, такий баш на баш. Якщо окупанти ціляють по енергомережах України, тоді, відповідно, отримують такий же вибух, таку ж відповідь і собі.
ми попередили, ми сказали. Вони намагаються кожного разу випробовувати долю, подивитися, чи правда, чи не передумали ми. Не передумали. Якщо ви ціляєте по наших тест-тец, тоді отримуєте таку саму аналогічну дію у відповідь. Тому атакамс виключно на території України. Ну і, в принципі, їм є що робити на території України, тим атакамсам. Ви ж розумієте, що військових складів вони тут собі назносили, набудували, дай Боже. Тих самих військових всяких різних великих машин, броньованих машин і різних РСЗВ, різних танків, вони тут наскладали, також ховають його в Україні, тому є куди атакамсам ціляти. Ну, а скільки тут різних військових об'єктів у вигляді наразі ще живої сили, то годі порахувати. Тому для атакамсів робота знайдеться. Що стосується відповіді Пентагону, то сказали, що не можемо вдаватися в деталі щодо кількості атакамсів, які ми поставили, то може бути і не 20. Однак, як і всі інші системи та обладнання, які ми передали Україні, були підкріплені запевненнями, що вони використовуватимуться в межах суверенної України, щоб повернути назад та захистити суверенну українську територію, сказав Патрік Крайдер, це речник Пентагону. Також сказав, що Сполучені Штати продовжать консультації з Україною, а також союзниками і партнерами, щоб забезпечити усім необхідним для захисту від агресії РФ. Привіт вам, мої найкращіші люди! На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі «Color News». Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі під цим відео. Долучайтесь!